Станіславе, скажіть, як взагалі проходять збори? Чи важко? Бачили, як вас мучають там по фізухі? І, напевно, по тактиці вже також відпрацьовуєте, тому що вже скоро розпочинати. Ну так, на зараз є тренер по фізпідготовці, то він нас зранку особливо, то він нас нагружає. А от ввечері ми вже працюємо над тактикою, більше з м'ячами, то зранку більш фізично, а от ввечері більш тактика з м'ячами і техніка. Ну, в команді хлопці, які переважно там, ну, буквально декілька разів виходили в цій першій лізі, допомагали команді, усвідомлюють приблизно, з чим доведеться зіштовхнутися? Так, звісно, усвідомлюємо, але ми усвідомлюємо те, що якби в другій лізі в нас щось не вийшло, але хочеться те ж саме вийти. Також є пару хлопців з 2000 року, з 99-го року, то я думаю, вони нам допоможуть. Ну, взагалі, от що дали вам спаринги з такими командами, як Рух, Верес? Ну, дійсно, сильні команди, які готуються зовсім до іншого рівня, але команда наша виглядала на фоні них дуже-дуже непогано. Я думаю, саме в першу чергу це впевненість в собі, тому що ми зіграли досить з ними непогано, і з Вересом, і з Рухом. І показували свою гру. Ну, деколи, звісно, ми там грали від оборони, але те саме у нас були атаки, і ми забивали голи. Перші забили Руху, зіграли з Вересом 0-0, мали свої моменти, могли і те саме Вересу забити. Який взагалі настрій команди? Все прекрасно, хороший настрій, будемо рухатись далі. Готовий до такого стрибка, по суті, там ЮФЛ, там один сезон чи Волинь-2, і зараз от перша ліга. Так, психологічно ще попрацювати треба. Фізично вже з хлопцями цими працював уже, тому так, готовий. Наскільки велика для тебе мотивація проявити себе на такому рівні? Я думаю, зараз навіть якщо я вийду на одну хвилину, вже там заговорять і там попасти в збірну для початку хоча б свого возрасту, там продвигатися далі в кращі команди. Все залежить від мене. Ну, яка зараз взагалі атмосфера в команді? Чудово, дружній колектив. Зараз всі друг друга підтримують. Як бачите, зараз навіть на двох сторонах дружня атмосфера, там ніхто нічого нікому. Як воно було грати проти таких команд, як Верес, і там навіть не давати їм забити? Ну, проти Вереса, так, це як ми. Перша така серйозна гра була проти такої команди, ти трохи хвилювався, коли виходив, але справився там з хвилюванням і все було добре. Сподобалось мені зіграти з такою командою. Буде Волинь вистрілювати в першій лізі? Думаю, так. У нас дуже хороший колектив, дуже сильні гравці, дуже сильні виконавці є. Навіть там хлопці, які вже пограли в першій лізі. Думаю, ми покажемо ще себе.